в которых вам нужно сложить ответ, состоящий всего лишь из четырех букв. Первыми у нас начинает кто? Энеки, Бенеки, Гины, Баренеки. Мужчины. За что вы не запомнили свои литеры? Ну что, хлопці, узнаем вас со своими литерами? Давайте, будь ласка, увага. Їх бояться лікувати. Зуб. Зуби, звичайно. Вова, предпоследний. На спині у верблюда. Вор. Звичайно, вор. Губи, звичайно. Удар, удар. Його легко брати і важко віддавати. Борг, звичайно. Вова перший. Ваші обліски у коморці ядовитий риби. Звичайно, у коморці ядовитий що? Антонім до слова радість. Горе. Горе. У математиці нуль, а в казино? Зеро. Зеро, звичайно. Ваші обліски. Прозора куля атракціон. Що? Зорк. Так, прозора куля атракціон. Бачили таке на морі? Так. Да. Це називається зорк. Ну нічого, вже хлопці навчилися. Головна святиня християнського світу –